Добрий вечір. У прямому етері телеканалу ОТР Прайм. Я його ведучий Айдер Мождабаєв. Я дуже дякую, що ви дивитеся ОТР. І особливо приємно, коли в прямому етері ми. Сьогодні у нас буде цікавий гість. Він просто зараз закінчує інший етер і долучиться до нас. Це воєнний оглядач Олександр Коваленко. На мою думку, він один з найтверезіших експертів з воєнних справ. Я його читаю в Твіттері, в Фейсбуці. На Фейсбуку мене немає, як ви знаєте. Читаю його думки з різних приводів, і завжди це цікаво, тому я вчора запросив його, він одразу погодився, і ми будемо розмовляти про актуальне. Багато чого актуального, просто навіть по заголовках можна пройтись, просто відкрити «Українську правду». Головна редакторка Севгіль Мусаєва, яка збирає на міномети для 48-го окремого штурмового батальйону імені Намана Челебіджіхана. Велика подяка, Чок Саол Севгіль Ханом. Долучайтеся теж до збору цього, якщо бажаєте, я думаю, що бажаєте. Справа дуже потрібна, там багато грошей треба, частина вже зібрана, частина ні. Ми вже по заголовку пройдемося в процесі інтерв'ю, бо Олександр Коваленко долучається до нас. Пане Олександре, привіт. Вітаю. Дуже вдячний, що знайшов час, тому що питань багато, і, в принципі, я б їх ось з усіх експертів, оглядачів воєнних, я б поставив їх в найкращому вигляді тобі, і це зараз станеться. Я прошу, давай почнемо з кінця, з двох візитів голів військових відомств Німеччини, Сполучених Штатів і Німеччини, Остіна і Пісторіуса. Яка твоя аналітика з цього приводу, що вони привезли, що пообіцяли, що буде, як це вплине на війну протягом наступних місяців? В першу чергу ці візити, вони повинні до себе привернути увагу саме як підтвердження підтримки України міжнародним суспільством і такими гравцями, як США та Німеччина. Все ж таки ми бачимо візити не якихось другорядних осіб, а саме вповноважених міністрів оборони двох відомств, силових відомств, що США, що Німеччина. Це повинен бути сигнал для тих, хто відчуває останнім часом якусь депресію від тих подій, які ми можемо спостерігати безпосередньо в США. Бо в США досить так несподівано, тому що зарано передвиборча лихоманка. І саме в цій передвиборчій лихоманці, як воно було очікувано, Україна, і не тільки Україна, відіграють відповідну роль в цій політичній боротьбі. А одне, що можна сказати, добре, що ми хоча б в цій кампанії разом з Ізраїлем та Тайванем. Це ж таки кампанія така добра, і вона говорить про те, що це явище тимчасове. Це явище тимчасове, тому що Ізраїль та Тайвань – це довгостроковий період такої підтримки на державному рівні. Це більше, ніж півсторіччя підтримки на державному рівні Вашингтоном цих країн. І це вже пріоритет, це державний пріоритет. І ми в кампанії цього державного пріоритету, до речі, маємо також не меншу вагу разом з Ізраїлем та Тайванем. Але саме ось ці настрої, трохи такі зрада, так, від ситуації, які відбуваються в Конгресі і так далі, їх треба якось балансувати. І саме пан Остін та пан Пісторіус – це саме представники силових відомств, які є елементом цього балансу, інформаційного балансу, створення інформаційного балансу, хоча б в інформаційному просторі, де забагато якихось панічних заяв. Щодо
іншого. Ну, дійсно, було заявлено про пакети допомоги, які ми отримуємо від США, які ми отримуємо від Німеччини. Зараз ми вже знаємо, що входило в ці пакети допомоги. Це переважно, знову ж таки, артилерія, артилерійські боєприпаси, це боєкомплект для засобів протиповітряної оборони. Ну і, звісно ж, Німеччина також буде передавати Україні ще зенітно-ракетні комплекси «Аріс-Т», до тих, що вже є в наявності, та ще ті, які вже були обіцяні, ну і боєкомплект до усіх них. Отже, загалом візит корисний. Як інформаційно, так і практично. Окрім всього іншого, він відбувся напередодні Рамштайну. Тому я не виключаю, що напередодні Рамштайну також підіймалися питання віч-навіч щодо забезпечення України тією чи іншою номенклатурою озброєння. І з одного боку нас вже не здивуєш тією номенклатурою, що ми отримуємо, чи що ми можемо отримати. А ми можемо здивуватися тільки кількістю. Хіба що. І от саме про кількість і логістичні напрямки, і не тільки, мені здається, також підіймалися питання. Олександр, ось просто перший заголовок на «Українській правді». Сполучені Штати скоротили поставки снарядів в Україну більш ніж на 30%. Ну, це пов'язують із ізраїльською війною Ізраїля проти Хамасу, але, напевно, це точно пов'язано з позицією частини Конгресу, яка ув'язує підтримку України та Ізраїлю з абсолютно внутрішньополітичними питаннями. Йде політична гра, така дуже некрасива. Вона абсолютно не пасує Сполученим Штатам як державі, головній демократичній державі. Але що маємо, то маємо на даний момент. Як це впливає на фронт і яким чином можна це компенсувати? І взагалі здається, що Сполучені Штати, влада Сполучених Штатів, враховуючи майбутні ризики і нинішню ситуацію, так пропонує Німеччині стати флагманом підтримки України, якщо щось піде не так у Сполучених Штатах. Це я правильно враження маю? Ну, скажу так, мені дуже подобаються ось такі якісь новини про те, що на 30% зменшилось постачання боєприпасів. Окей, я все ж таки більш полюбляю цифри. Там, по-перше, вказано джерело. Я зараз подивлюся. Дякую тобі. Я маю на увазі не якесь ЗМІ, а саме, що це сказала якась офіційна посадова особа, яка ABC має... News, так, вони... Посиланням на кого? Просто американські чиновники. Тобто хто? Дональд Трамп? Мейджорі Тейлор Грін? Конгресвумен? Хто? Знову ж таки, багато питань. Що таке 30%? 30% від чого? Від загально тієї кількості боєприпасів, які ми отримали на рік? 30% на місяць, кожного місяця була різна кількість передачі нам боєприпасів. Були місяці, коли ми отримали, наприклад, 125 тисяч боєприпасів. Були місяці, коли ми отримали 70 тисяч боєприпасів різної номенклатури і так далі. Тобто від якого місяця чи на рік рахувати? А якщо рахувати на рік, то це в будь-якому разі у порівнянні з 22-м чи з 23-м. Тому питань багато. Я не можу якось оцінювати ось ці 30% як якесь цілісну якусь кількість. Менше на 30%. І я дуже полюбляю заяви якихось там чиновників, якихось там політиків, в яких нема імені, прізвища, по батькові, хто такі. Посада, врешті-решт. Це ж може бути хто завгодно. Тому якось так. Не можу ні підтвердити, ні спростувати цю інформацію, але загально, що я можу констатувати? Мене неодноразово питали щодо Ізраїлю, чи якось події саме в Ізраїлі та саме операція «Залізні мечі» Цахал, воно повпливає на постачання озброєння Україні. Так, безумовно, якийсь вплив буде. Але знову ж таки, коли ми навіть кажемо про артилерію, про артилерійські боєприпаси, я завжди говорю, окей, добре, а що потрібно Цахал?
які запити Цахал робить щодо 155-го калібру? Він робить запити, наприклад, на осколково-фугасні, переважно з бойовою частиною осколково-фугасного типу снарядів. Що потрібно Україні? Які снаряди? З касетною бойовою частиною. Чим займається зараз військово-промисловий комплекс США? Вони налагоджують лінії виробництва осколково-фугасних боєприпасів, в першу чергу, превалюючою частиною. І так, дійсно, вони будуть зараз відправляти більшу частину саме Ізраїлю цих снарядів. Але щодо касетних, з касетними дуже цікава історія. Не всі країни використовують касетні боєприпаси. В багатьох країнах вони заборонені. І США довгий час вони не експортували ці боєприпаси. Вони знаходилися в них на складах та центрах збереження. Вони їх виробляли, і вони в них знаходилися на складах. І Україні вони почали передавати снаряди з касетною бойовою частиною в липні 2023 року. Тому в мене є серйозні сумніви, що в них там вони майже спустошені, усі склади, вже немає касетних боєприпасів, якраз навпаки. Цієї компоненти вдосталь. І отримувати так будемо. В якій кількості? Це може бути пов'язано зменшення ще з тим, що дійсно зараз в Ізраїль буде відправлятися логістична авіація, велика кількість боєприпасів. І якась логістична компонента, ті ж самі військово-транспортні літаки, саме ці напрямки будуть обслуговувати на Ізраїль, в другу чергу вже буде обслуговуватися український напрямок. Але знову ж таки, не забуваємо, що ми ще ці боєприпаси отримуємо і від Європи. Тому, скажімо так, може бути дійсно неприємно той фактор, що Україна стає елементом таких собі політичних баталій в Конгресі, але з іншого боку, що поробиш? Це реалії політики, і ми не можемо якось масштабно на це впливати. Хоча, з іншого боку, на це може впливати ізраїльське лобі. І ізраїльське лобі має значно більший вплив, аніж, наприклад, українське чи навіть тайванське. Тому я більш ніж впевнений, що там вже це ізраїльське лобі розпочинає роботу з республіканською партією, яка, до речі, також фінансує свої вибори в Штатах, фінансуються також через кампанії та інші підприємства, які безпосередньо є представниками цього ізраїльського лобі в загальному їх пулі. Дочекаємось кінця листопаду, початку грудня, подивимося, як зміниться позиція Конгресу з цього питання. По Німеччині я уточнюю. Німеччина, видно, що Німеччина більше хоче допомагати. Вони добровільно самі проголосували подвоєння бюджету військової допомоги з 4 до 8 мільярдів. Але все ж таки, я перепрошую, але Росія заробила на нафті і газі 550, здається, мільярдів євро за останній рік, за рік нападу другий рік свого нападу. А на цьому тлі ми отримуємо 8 мільярдів від Німеччини. Здається, там є резерви. Німеччина дуже багата країна, дуже така потужна. І чи можемо ми в разі того, що в Америці продовжуватися такі справи незрозумілі і такі неприємні, що Німеччина ще там збільшить? Чи є в них взагалі виробництво достатньої кількості тих самих артилерійських боєприпасів? Яка роль Німеччини і інших, до речі, європейських країн? Ще Нідерланди є ще країни, які активізувалися. І Фінляндія так само. Ось що по Європі, Олександре? Німеччина, якщо ми говоримо про виробництво Rheinmetall, там у них вони зараз збільшили виробництво боєприпасів більше ніж на 450 тисяч на рік. Було менше, значно менше. Звісно, в них є плани збільшення, якщо я не помиляюсь, до 700 тисяч на рік саме боєприпасів. До речі, США також змогли все ж таки збільшити виробництво. До початку повномасштабного вторгнення в Україну в них було менше 10 тисяч на місяць. Вони виробляли боєприпасів. Зараз в них виробництво перевищує 26 тисяч, наближається до 30 тисяч на місяць. Тобто є прогрес. Цього не можна зробити швидко, це не робиться дуже швидко, але загальний прогрес є. І щодо інших країн.
Так, ми зараз говоримо США, Німеччина, США, Німеччина. Чому саме так? Тому що, мабуть, тому що Остін та пан Пісторіус, вони завітали до Києва останні дні. Але загально не треба забувати про Велику Британію, не треба забувати про Францію, Польщу, знову ж таки, і інші країни. Вони допомагають нам по тим чи іншим позиціям. Хтось артилерію, хтось має виробництво, наприклад, ще радянських зразків боєприпасів. Треба згадати Болгарію. Про неї взагалі дуже рідко коли згадують, хоча Болгарія є одним з основних постачальників Україні артилерійських і не тільки артилерійських боєприпасів калібрів радянського зразку. Які не знімаються саме збереження на складах, а які саме зараз майже виробляються на їх підприємствах військово-промислового комплексу. Тому так, зараз ми можемо говорити про те, що загальна підтримка, вона залишиться на достатньо високому рівні. В нас буде тимчасова ось така турбулентність саме США, але знову ж таки акцент на тимчасово. Дякую за такий подробний аналіз, бо дійсно зрада несеться з різних боків, і треба її якось каструвати трохи час від часу, щоб не зростала. Бо зима, депресія, тощо, там в людей настрій такий не такий, як навесні, наприклад, або влітку. Це суто фізіологічно навіть, так? Треба нам триматися і залишатися розумними в першу чергу. Ти сам згадав про Ізраїль. Я пам'ятаю свій перший етер стосовно війни в Ізраїлі, війни про Ізраїль проти Хамасу, коли в мене в етері був просто з лінії зіткнення Сергій Гранкін, репортер воєнний ізраїльський, достатньо відомий. І я запам'ятав це, він сказав, що у найкращому випадку операція в Газі, яка тоді ще готувалася, звісно, там перші дні були, закінчиться в ідеалі до кінця року. А це був його прогноз такий, він має на нього абсолютно право, він всі війни Ізраїля висвітлював. І щось на цьому розуміється. І, в принципі, я так ось дивлюся і на календар, і на годинник, і на події. І в мене там сестра живе в Ізраїлі, і вона теж спостерігає там кількість обстрілів, там, і там родичі, друзі служать в Цахалі. Такий сценарій, чи є такий сценарій реалістичний? Бо він дійсно бажаний, тому що якнайскоріше закінчиться війна проти Хамаса, принаймні активна, така масована фаза, да, тим більше уваги знову повернеться до України, в тому числі і в постачанні боєприпасів, і, в принципі, політичне, так само. І це буде великою перемогою сил добра, тому що завдання Путіна, і президент Зеленський казав, і багато хто, це поширити цю війну у вигляді різних конфліктів, в тому числі на Європу, там, Близький Схід, це взагалі їхня така терористична вотчина ще з часів Радянського Союзу тощо. Перепрошую за таке довге запитання, але зрозуміло про що. Щодо Ізраїлю, які прогнози, які думки, і як це пов'язано буде з нами? Я повністю погоджуюсь з тим, що це не буде якась довготривала операція. Ні, вона не буде тривати довго. І 2 місяці до 3 місяців це саме та межа, наскільки вона може бути її активна сухопутна фаза саме тривати. Дійсно, зараз я також спостерігаю за тими подіями, які відбуваються в секторі Газа. Є дуже багато питань щодо дій Цахалу, багато питань про те, як вони діють в умовах досить такої міської забудови. Але загально вони мають успіх. Вони мають успіх, і дійсно я не здивуюсь, якщо це закінчиться до кінця року. Саме, я говорю саме те, що сама операція «Залізні мечі», вона розпочалась фактично 7 жовтня, коли влаштували саме Хама і резанину на півдні Ізраїлю. Але тоді стартувала перша фаза цієї операції.
Ми зараз тільки з початку листопада можемо спостерігати за офіційною сухопутною фазою в секторі Газа. До того це була підготовча фаза, працювала переважно артилерія та авіація, особливо авіація, багато авіації працювало. Тому саме з початку листопада ми можемо робити ось цей відлік до кінця року. 2 місяці, так, цілком можливо. До того ж, результативність. Ми вже бачимо ці результати, ми вже бачимо, де знаходиться Цахал, цього, чого він зміг за цей період спромогтись. Так, цілком реалістично. Ну і як це вплине, коли ця фаза закінчиться, війни з Гамасом? Чи поверне світ свою увагу повністю до України, чи Путін може розпалити ще якийсь конфлікт? Ну, це можемо лише припускати, але ж чутки ходили про Боснію, я висловлювання чув чиновників європейських, побоювання там, що вони розхитують ситуацію. Ну, Сербії, нібито вони там трохи притихли з Косовом, так? Але варіанти є. До речі, якщо у тебе є ще якісь варіанти, ну там Лівія, я не знаю, якась, де він може розпалити ці там конфлікти, теж поділись, будь ласка. Континент, африканський континент, це, звісно, там зараз вплив ПВК Вагнер досить серйозний. Вони є дестабілізуючим елементом. І до них саме так і треба, щоб відносилося міжнародне суспільство як до терористичної організації. Тоді багато проблем можна було б вирішити. Будь-яка база ПВК «Вагнер» тоді була б ціллю, законною ціллю для силових структур тієї чи іншої країни. Можна було б наносити удари, і тоді б їм було б там незручно знаходитись взагалі. Але ми бачили приклад Судану. Ми бачили приклад Нігеру. Лівія, я не бачу перспективи зацікавленості халіфи Хафтара зараз розпочинати там, наприклад, наступ на Тріполі. Тим більше, що не забуваємо, що Тріполі і керівництво, яке там знаходиться, воно має підтримку Туреччини, і Туреччина неодноразово вже демонструвала те, що вона ладна застосувати максимум можливостей навіть на такій відстані від своїх берегів для того, щоб захистити Тріполі. І халіфі Хафтару на сьогодні не потрібна війна в Лівії такого рівня з таким супротивником. Він розуміє, що він її не витягне. Навіть якщо Туреччина напряму не буде приймати участь, а на віддаленні використовувати свої ресурси, свою підтримку, все одно ми вже бачили, як вони розпочинали, Лівійська національна армія декілька років тому розпочинала наступ на Тріполі, і чим все це закінчилося. Отже, інші якісь локації, а в тому та і справа, що для Росії зараз зменшується це поле, де вони можуть грати в свою гібридну гру. От зараз ми бачимо, що відбувається на кордоні, наприклад, з Фінляндією. Це дуже схоже з тим, що ми бачили на кордоні з Польщею та Білорусі. Та з Литвою теж було. Так, країни Балтії. Отже, але це інший формат. Це формат такого гібридно-гуманітарної якоїсь катастрофи, міграційної, яку вони намагаються спровокувати. І це є такий собі шантаж, так, дійсно елемент дестабілізації, але іншого формату. І тому в них саме поле гри, воно зменшується, і можливості, до речі, також зменшуються. В них значно зменшились можливості. Мене також питали щодо Південного Кавказу, чи може там щось спалахнути саме за участю Росії. А ми ж бачили, що Росія могла б посприяти загостренню в Карабасі, але цього не відбулося. Навіть Карабах на сьогодні для неї це дуже важкий такий проект, який можна було б якось розпалити. Потім було питання, а чи є загроза для Грузії? Дуже цікаве дійсно питання, тому що Грузія невелика країна, і Росія може там продемонструвати, що ось ми можемо собі це дозволити, так, зробити там, називаємо це умовно, буфер безпеки для Південної Осетії та Абхазії.
Отже, цей буфер безпеки буде проходити десь по межі згорі, ще разом згорі. Отже, може бути ось так. Але навіщо витрачати цей ресурс, коли, говоримо, як воно є? Зараз в Грузії політичні сили переважно проросійські знаходяться при владі. Це правда. І це є проблемою Грузії, але це не є проблемою Росії, її це влаштовує. Кордон Киргизстану та Таджикистану – це проблематична тема. Вона час від часу виникає, і Росія завжди підтримувала Таджикистан у цих питаннях. Тобто Рахмон завжди міг розраховувати саме на Росію. Хоча йому ця підтримка так собі і не особливо була й потрібна. Він саме дестабілізував ситуацію на кордоні з Киргизстаном, відволікаючи увагу саме на цю проблематику прикордонну. Але Росія також може бути зацікавлена в тому, щоб ця прикордонна якась конфронтація, вона затягнулася на деякий період часу, щоб таким чином відволікти увагу дійсно від України. І не тільки відволікти увагу від України в політичному чи економічному сенсі, а справа в тому, що у Росії в Україні також немає якихось здобутків останнім часом. Ми бачимо зараз, як 1,5 місяця вони б'ють лоба о паркан біля Коксохіму в Авдіївці. І що, який результат? 10 жовтня намагалися продемонструвати якесь дуже швидке оточення міста 2 ешелонами в наступі. Їм це не вдалося. 1,5 місяця, 2 хвилі наступу, готується зараз 3, майже перетягнуто декілька загальновійськових армій під Авдіївку, результату 0. Тому так, їм би і хотілося б зараз якось відволікти увагу, але можливостей стає все менше. Про можливості російського військово-промислового комплексу я запитаю в тебе трохи пізніше. Це буде, напевно, наступне питання. А зараз хочу запитати про, наскільки це можливо оцінити загально, без шкоди для України, в якому стані зараз у порівнянні з початком повномасштабного вторгнення, у порівнянні з минулим роком, як тобі зручніше це оцінювати, наш воєнно-промисловий комплекс, що він робить, які досягнення, які є недоліки, як це виправити, в принципі, чи на який відсоток Україна може в найближчій перспективі забезпечити себе, в першу чергу, цими розходними матеріалами війни. Тобто це дрони, це снаряди, в першу чергу. Патрони так само, зрозуміло, міни. Самостійно в достатній кількості ми не можемо зараз себе забезпечити цим. Треба багато. І в нас нема таких ліній виробництва, щоб ми могли, наприклад, якось конкурувати з Китаєм у питанні виробництва дронів, як варіант. Тому і виробництво є, воно відбувається, особливо якщо ми поговоримо про боєприпаси, воно відбувається за межами України, воно винесено за межі України, тому що є загроза його знищення. До речі, і деякі наші дрони виробляються на території європейських країн теж. Так, виробництво також і там деяких дронів відбувається. До речі, це дуже зручно тим, що ми можемо використовувати, маємо доступ до технологій, європейських технологій безпосередньо там, на місці. Тобто відповідні запчастини, обладнання, якісь елементи, які значно підвищують характеристики, вони усі в полі доступу. І якщо говорити про дрони, то так, в нас є багато перспективних дронів, до речі, різноманітних дронів. Це, коли ми говоримо дрон, одразу спадає на думку, це повітряний об'єкт, так, але окрім всього іншого, у нас є дрони сухопутні, які виконують відповідні задачі, наприклад, від дистанційного мінування місцевості, закінчуючи евакуацію поранених з поля бою. Іноді навіть дуже кумедні такі трапляються випадки, коли ми евакуюємо російських поранених з полю бою такими дронами. Тобто одночасно це 300-го евакуюємо і потенційно 400-го, одразу і полоненого. Окрім цього, є ще й надводні, підводні дрони.
Широка така номенклатура різноманітних засобів ураження. Але все ж таки, головне те, що кількісно, на жаль, ми поки що не можемо в виробництві цих засобів ураження мати хоча б 10-15% виробництва, як Китай. Тому ми залежні також від імпорту дронів виробництва з інших країн, щоб повністю задовольнити наші потреби. А потреби, вони величезні. Я скажу так, це не зовсім відповідає дійсності, ця цифра, яку я назву. Но якщо я скажу, що на добу нам потрібно 100 дронів по всій лінії боєзіткнення, то це буде навіть не приблизно та кількість, яка нам потрібна, яку ми втрачаємо не тільки як по результатам ураження техніки, а й через роботу їх РЕП, засобів протиповітряної оборони і так далі. Тобто ось уявимо, яка потрібна бути в нас загальна кількість цих засобів на місяць. А ось і президент Чехії, я це просто цитату можу тобі навести, це свіжа новина. Чеський президент Петр Павел під час зустрічі з командуючим Збройних сил країни заявив, що постачання зброї необхідної Україні для досягнення успіху все ще гальмується і не досягає необхідного рівня. Цитата, пряма мова президента Павла. Це не найкраща відправна точка для того, щоб пережити важку зиму і досягти успіху проти супротивника, який використав весь свій час, засвоїв свої уроки, примножив своє військове виробництво, активізував план військового виробництва і сьогодні здатен поставити в Україну стільки ж або більше техніки боєприпасів, ніж ми здатні поставити із Заходу. Крапка. І тут я прийду до питання російського ВПК. В 3 зміни, багато підприємств. Росія велика за розміром, і грошей там багато, на жаль, досі. А війна – це зараз у першу чергу, крім людського фактора, це гроші. Вони дійсно багато чого зараз виробляють і в рази більше за той час, коли почалося повномасштабне вторгнення. Що, як із цим робити, як конкурувати в першу чергу у кількості з ними? Важко, безумовно, і тут я не можу не погодитися. Ось приклад. Артилерія. Росіяни мають на сьогодні можливість, скажу так, щодо виробництва, там треба все ж таки розділяти, що вони можуть виробляти, що вони не можуть виробляти. Коли ми говоримо, що вони там можуть щось виробляти там з техніки, треба розрізняти між собою розконсервацію, ремонт, модернізацію та саме виробництво з нуля. І щодо питання виробництва з нуля, то багато якої номенклатури вони не виробляють. Але повернемось до нашого прикладу. Артилерія. Росіяни мають на сьогодні можливості свого військово-промислового комплексу знімати з консервації, ремонтувати та відправляти в зону бойових дій в середньому в місяць десь до 350 гаубиць буксуємого типу. Різної номенклатури, різного калібру, але саме ось такий клас. Це буксуєма гаубиця, десь приблизно 350 одиниць. І тут виникає питання, а ми отримуємо від наших партнерів на місяць 350 гаубиць? Ні. 200? Також ні. 100? Ні. От у тому і проблема. В них це поставлено вже на конвеєр, це розконсервація та відправлення, постачання нам на конвеєр не поставлено. Так, дійсно, та артилерія, яку ми отримуємо від наших партнерів, вона має перевагу перед російською. Це дальність, безумовна перевага, це точність, це більш високий потенціал контрбатарейної боротьби. І ми бачимо, що ми знищуємо більше їх артилерії, ніж вони наші. І вони навіть це визнають на самому високому рівні. Але при цьому все одно по кількості ми продовжуємо програвати. Отже, ми можемо знищити в місяць 350 їх гаубиць, а вони можуть знищити за місяць 50 наших гаубиць.
Але вони отримують 350 наступного місяця для компенсації цих втрат. А ми можемо взагалі не отримати. Тому що в наступний пакет допомоги в нас війшло щось інше, але не буксуємі гаубиці. Або отримуємо 20-30 одиниць, тобто нема повноцінної компенсації. Іноді дійсно буває такий прорив, що ми можемо отримати сотню різної номенклатури артилерії, не тільки, але загально це не є якимось стандартом. Нема цього стандарту. Ось цього місяця Україні треба відправити 100 гаубиць. 155-го калібру, 152-го калібру, 122-го калібру та навіть 105-го калібру. Але загальною кількістю 100. Ні, такого стандарту нема, на жаль. І у цьому ми поступаємось. А щодо їх виробництва, ну я скажу так. В них зараз парадоксальна ситуація. З одного боку, в них є виробництво озброєння на більш-менш такому якомусь сучасному рівні. Тобто, наприклад, Курганмашзавод продовжує виробляти в них там БМП-3, наприклад, БМП-4 і так далі, інші зразки такої техніки, але не швидко. В них виробництво – це повільний процес, насправді. Тому їм набагато дешевше та швидше вдається розконсервація. І вони намагаються в першу чергу розконсервовувати те, що є на складах. І ми небагато бачимо саме нової техніки, а ми більше бачимо те, що розконсервовано, відремонтовано, іноді навіть має якийсь рівень модернізації. Тому виробництво в них зараз переорієнтовано більш на ось більш на ремонтні задачі. Тобто Росія – це не великий комплекс по виробництву, це велика ремонтна база на сьогодні. Але ключове то слово, на жаль, велика. Да? І, в принципі, Путін... Ну так, кількісно, безумовно. Вони дійсно втратили зараз велику кількість свого ресурсу, механізованої компоненти, це безумовно. Вони зараз на межі своїх можливостей працюють, але поки що ця межа можливостей їм дозволяє компенсувати втрати на рівні, щоб триматися переважно дійсно в оборонному функціоналі, але іноді навіть провокувати наступальні дії по обмеженим якимось локаціям, по якимось вузьким напрямкам, дійсно з обмеженим функціоналом, але все ж таки імітація ось таких наступальних дій. Я хочу перейти, напевно, до найактуальнішої теми, ну просто для всіх українців, які знаходяться в Україні зараз, це про ракетну зиму цього і наступного року. Багато інформації, багато і страшилок, насправді, тому я в тебе питаю, як у людини, яка серйозно до цього ставиться, до аналітики такої. Як раніше було, там ракет вистачить на 2-3 тижні, а зараз пишуть зворотні. Абсолютно, причому багато медіа загальноукраїнських, таких національних медіа, пишуть, ну, фактично гайпують на темі. Я це зневажаю, цю традицію, але думаю, що це в тому числі від нестачі реальної інформації про те, що насправді нас може чекати, яка атака, в якої кількості, наскільки потужніша зараз наша ППО, і весь комплекс проблем, які з цим пов'язані. Я хочу, щоб ти якомога подробніше зупинився на цьому питанні і розказав своє бачення ситуації і перспективи цієї зими. Згідно з даними ГУР-МО України, в них на сьогодні більш ніж 800 одиниць ракет. Ми це знаємо. Це нещодавно повідомляли. В них є виробництво. Але це різної номенклатури ракети, які ми говоримо про 800. Це перший момент. Другий момент, що уявляє з себе їх виробництво. У нас на сьогодні 21 листопада. Це цікава дата ще тим, що рівно 2 місяці тому був останній обстріл території України крилатими ракетами авіаційного базування Х-101-555. 2 місяці вже вони не використовують ці ракети. Чому? Вони в них закінчилися? Ні. Виробництво зупинилося? Ні.
вони їх накопичують. Які в них можливості накопичення? Приблизно десь 2 ракети на добу. Отже, на сьогодні вони можуть мати в своєму розпорядженні тільки за рахунок виробництва десь приблизно 120 цих ракет. Крилаті ракети морського базування «Калібр» останнього разу використовувались 25 вересня. І в них також на сьогодні виробництво становить десь приблизно 1-1,5 ракети на добу. Тобто вони, який можуть мати на сьогодні потенціал? Від 60 до 90 КРМБ тільки за рахунок саме виробництва. Здавалося б, що це, на перший погляд, така прям апокаліптична інформація, апокаліптичні цифри, але згадаємо 24 лютого 2022 року. Це навіть не той потенціал, який вони використовували тоді за добу. Згадаємо жовтень 2022 року. Тоді вони використали більше ніж 170 одиниць ракет, коли розпочали енергетичний терор проти України. Тобто, до чого я зараз? В них виробництво не встигає задовольняти їх потреби по прориву нашої ППО. І за 2 місяці вони виробили ту кількість, яку в 2022 році вони використовували за добу. Або за місяць в жовтні 22-го. Тобто ось їх можливості. І вони це дуже добре розуміють. І вони будуть цього року використовувати цю компоненту більш раціонально, аніж в минулому році, коли це був проект Суровікіна, енергетичний терор проти України. Вони будуть використовувати тоді, коли будуть морози. Температура знизиться до 0 та нижче, пройде деякий проміжок часу, якийсь період часу, і що відбудеться? Вони можуть розпочинати. Тобто вони будуть обирати найбільш ось такі зручні для нанесення ударів несприятливі умови. Це перший момент. Другий момент. Вони обмежені в кількості. Це дійсно обмежена кількість. І тому вони будуть або робити масований ракетний удар в великій кількості, як минулого року, але при цьому дуже швидко витратять боєкомплект, або, скоріш за все, вони будуть використовувати травневу тактику, коли вони майже кожного дня, через кожні 2 дня влаштовували ракетні обстріли України, але з обмеженою кількістю ракет – 10, 15, 20, тобто невелика кількість, але постійно ось такий терор. При цьому ракети будуть відігравати другорядну роль. Першочергово будуть дрони камікадзе, бо в минулому році Іран мав можливість виробляти на місяць приблизно десь 50 дронів камікадзе Шахед-136. Зараз потенціал його виробництва – це в середньому та навіть більше, ніж 250 одиниць на місяць, тобто в 5 разів більше. В минулому році вони не могли використовувати Шахед-136 як основний елемент вогневого ураження. Зараз можуть. Зараз вони можуть все собі дозволити, і вони навіть зараз практикують нові маршрути, нові траєкторії польоту, намагаються якось підвищити ефективність прориву та виснаження нашої ППО. І саме дрони вони будуть відігравати головну роль, а другорядну вже будуть відігравати ракети. Але все ж таки, найголовніше, що треба розуміти із всього цього, це те, що дійсно наша протиповітряна оборона в критично важливих, біля критично важливих об'єктів, вона підвищила свою якість. Ми дійсно зараз можемо спостерігати, що інколи в них там дрони літають в нашому повітряному просторі по 6 годин, але тому що вони обходять саме ті локації, де розміщується наше ППО, тобто уникають радіусу їх дії, зони ураження. А ППО розміщується де? Там, де є важливі об'єкти. І тому, якби ці, наприклад, цієї ночі 10 було дронів камікадзе Шахед-136, якби їх спрямували одразу на Київ, що б сталося? Їх би в Київській області там і перебили б. Вони б до Києва не встигли б долетіти. Але вони обрали саме такі маршрути, щоб оминати наше ППО. Коли вони будуть спрямовані туди, де зосереджена наша енергетична інфраструктура, вона захищена. Вона має різні захисти.
Деяка частина з цих об'єктів взагалі зараз знаходиться під землею, до речі. І тут простою ракетою не обійтись. Потрібна ракета проникаючого типу, бронебійна бойова частина. І тому скажу так: я чую, що в нас буде зима гірша, ніж минулого року. Я не бачу передумов, що вона буде гіршою. Так, вона не буде легкою, вона буде складною, це треба розуміти. Бо ми все ж таки, в нас повномасштабна війна, і в нас ворог, він маніяк. Але з урахуванням усіх цих факторів, як кількості, можливості використання ракет, виробництва ракет, дронова небезпека, рівень нашої ППО і підготовки адаптації нашої енергетичної системи, я не можу говорити, що в нас ця зима може бути гіршою, ніж минула. Дякую тобі за таку широку відповідь обґрунтовану. Це важливо і для мене, і для всіх, хто нас дивиться зараз. Продовжимо, знаєш, про що? Про відповідь на ці атаки. Ось я читаю просто зараз новину і можу процитувати. В Україні працює близько 200 компаній з виробництва БПЛА. Є конвейерне виробництво в тисячах одиниць. Це Михайло Федорів, міністр, заявив. Ну, тут багато чого тексту, не буду повторювати, ясно про що, але вже прозвучала така думка, не думка, ну, напевно, так, це вже вирішене питання, що в разі атаки це точно буде, на інфраструктурні об'єкти цивільні, Україна битиме по нафтогазовій галузі російській. Це було відкрито сказано, не пам'ятаю, яким міністром, але це було відкрито сказано. Наскільки, перше питання, чи це може така загроза стримати бажання росіян руйнувати цивільну нашу інфраструктуру? Перше питання. І друге, наскільки ефективною може бути ця асиметрична відповідь? До речі, на пропагандистських каналах російських кажуть, що це вони дуже залякані цією зимою. З цього приводу саме. Я скажу так. Відповідь, мабуть, здивує, але загально в Росії в 2021 році на їх газорозподільчій системі було 11 великих потужних вибухів, аварій. 11 в 2021 році. З чим це було пов'язано? Це було пов'язано з тим, що в них загальна уся ця енергетична інфраструктура, вона знаходиться в досить занедбаному стані. Вона не ремонтувалася десятиріччям, вона не обслуговувалася десятиріччями і так далі, таке інше. Я ще задовго до цього неодноразово звертав увагу в своїх матеріалах на те, як Росія за межами великих міст, ну скажу так, за межами великого міста Москви, як вона поринає в техногенний колапс. Який в неї техногенний колапс взагалі по всій країні. 1/9 поверхні землі, і який це техногенний колапс та деградація. І ось 21 рік. 11 великих аварій на газорозподільчій системі, їх газопроводах. Хто може гарантувати те, що будь-який вибух в 2023 чи 2024 році це буде саме не результат техногенного колапсу, а що це дії якогось там дрону камікадзе, я не знаю, який прилетів звідкилясь, хтось запустив. Я не впевнений. Тому тут питання асиметричної відповіді, ну воно дуже цікаво. З іншого боку, це цивільна інфраструктура. Так, дійсно, може бути реакція наших партнерів. З іншого боку, ця інфраструктура також використовується в інтересах Міністерства оборони Росії, тобто фінансування також йде на армію. В них цивільне та мілітарне між собою пов'язано. Тому дійсно можна наносити такі удари. Але тут цікаво ось що, чому вони ще налякані. В них саме взимку відбуваються всі колапси дуже часто. І вони не швидко вирішують ці проблеми.
А в них саме ось ця складова ремонту і так далі, ну, вона також має серйозну затримку. Я навіть приводжу такий нещодавний приклад. Там, якщо я не помиляюсь, один з літаків, цивільний літак якоїсь авіакомпанії в поле викатився. Десь тиждень тому, десь так. Ну, всі бачили цю новину. А найцікавіше, знаєте що? А те, що він там так і стоїть. Його ніхто не евакуював. Щоб відремонтувати, якось полагодити, навіть евакуювати не можуть. Немає достатньо зараз технічних можливостей, щоб з поля його евакуювати. Ось приклад. І тому дійсно вони налякані, бо коли в нас в якийсь об'єкт енергетичної інфраструктури влучав шахет, то так, не було світла 2-3 дні. Потім поступово ця кількість до доби, саме ці строки зменшились до доби, а потім це було 3 години, 4 години, годину. Отже, ми адаптувалися дуже швидко ремонтувати, відновлювати, і щоб воно все працювало. А вони так не зможуть цього зробити. В них немає такої можливості. І дійсно їм є чому лякатися від цього. Бо зими в Росії, ну, вони суворі. Трохи холодніші за наші, скажімо так. Я хочу ще доторкнутися до теми втрат російських. Ця цифра прозвучала не з українських джерел, тобто це західні дані, 300-400 тисяч втрат військових російських вбитими або пораненими так, що вони як сказати, це невосполнимі, не знаю, забув це слово української втрати, так? Незворотні втрати. Да, незворотні втрати. І тут про мобілізацію на Росії наші аналітики кажуть, що може розпочатися тотальна вже мобілізація після так званих виборів, але вони ще в березні, здається, так звані вибори в Росії. Що в них з компенсацією кількості війська, якістю цієї компенсації, скажімо так, наскільки довго, і, тобто, чи може Росія там дозволити собі там втратити 1 мільйон солдатів або 2 мільйони, чи можна поповнювати особовий склад? Яка твоя тут аналітика? Ні, так, 1 мільйон вони можуть. Це для них не є якоюсь великою проблемою. Мобілізація, я також розділяю цю думку, що вона може розпочатися саме після вже виборів, але є інший момент. І ось у чому він полягає. В 2022 році ми побачили, коли росіяни розпочали часткову мобілізацію, і вони майже за 3 місяці вони мобілізували 300 тисяч особового складу. 300 тисяч мобілізованих. І тоді їх мобілізаційна система, вона там майже вибухнула. Їм не вистачало усього. Вони їх розміщували там в бараках, вони там, чого тільки там в них не було. В лісі їх там розміщували, що тільки там не відбувалося. В таборах і так далі. І полігонів не вистачало. В Білорусь їх везли, щоб на полігонах тренувати. Той самий 3-й армійський корпус. І так формувався в них дуже важко. Там дуже багато складнощів було з формуванням і так далі. Отже, 100 тисяч на місяць – це не той потенціал, який може витягнути їх загальна мобілізаційна система. Тому я не виключаю того, що вони не будуть проводити настільки масштабно, а вони розпочнуть з меншою кількістю, до 50 тисяч. І, на жаль, треба визнати, це кількість їм повністю задовольнить для того, щоб компенсувати втрати, вбиті, поранені, полонені, для того, щоб компенсувати потреби по відновленню боєздатності підрозділів. І це достатньо для того, щоб компенсувати навіть ротаційні потреби. Хоча ротація – це таке питання, там в них вже лунало, що доки не закінчиться ця СВО, ніяких ротацій. Це багато про що каже, коли лунає ось
така пропозиція, щоб ніколи не було ніяких ротацій, допоки не закінчиться СВО. Якщо вона буде ще тривати 2-3 роки, там 4 роки, хто знає. Для них це що? Ніяких ротацій, допоки не вб'ють, ну так, або не поранять та не відправлять без кінцівок додому. Отже, їм потреба 50 тисяч, вона цілком може компенсувати. Але якості не буде. Там буде відсутня якість. А що означає? Поясни, будь ласка, Олександр, що означає якість? Які критерії? І як можна порівняти якість умовного вагнерівця, такого солдата звичайного, ну, таке? Ну, все просто. 24 лютого 2022 рік. До нас вторгнення здійснювало 180 тисяч особового складу їх армії. Приймало участь у цьому вторгненні. 180 тисяч з досвідом військових, які вважалися елітою. Це, ну, наприклад, візьмемо військового, у якого 10 років досвіду служби. Він приймав участь в деяких кампаніях, там, мабуть, був в Сирії, був в Болівії, ще десь там, де-інде, і так далі, і тому подібне. Отже, якщо ця людина потрапляє в зону бойових дій зі своїм досвідом 10 років, який в неї вже є, в зоні бойових дій вона отримує новий досвід, тобто вдосконалюється і стає ще більш небезпечною. А тепер візьмемо мобілізованого. Учора він там десь торгував на ринку, сьогодні його мобілізували. Підготовка 2 тижні, мабуть, в найкращому випадку може бути місяць. Йому передали якісь базові навички і відправили в зону бойових дій. Так, йому пощастило за 2 тижні вижити в зоні бойових дій. І він отримав якийсь досвід. Але виникає питання, це досвідчений військовий, так само, як і той, про якого ми з самого початку говорили? Ні. Взагалі, навіть і близько ні. І ніколи не буде. І ніколи ним не стане. Настільки ж досвідченим. Тому що той з цим досвідом і доповнено з зони бойових дій вже в Україні завжди буде краще та професійніше. І ось саме з цією якостю і проблематикою. Досвідчених в них вже майже не залишилось, особливо офіцерів, особливо молодшого офіцерського складу. В них велика проблема з самоофіцерським складом. Саме тому ми можемо побачити, що коли у росіян повністю сформовані підрозділи 24 лютого вторглися в Україну, які вони зайняли території. Зараз в них в зоні бойових дій від 400 до 450 тисяч особового складу. Які результати? 400-450 тисяч, яких, ну, фактично в 2,5 рази більше, аніж майже 2 роки тому, ніж було. А результат ось який. Вже 1,5 місяця Авдіївку не можуть взяти, не кажучи там про Київ, Харків, Суми і так далі, таке інше. Більш за все мене дивує, коли вони починають говорити: о, в наступному році повернемо Херсон, звільнимо Миколаїв і підемо звільняти Одесу. Що? Ну, тобто це просто пропаганда така. Це вони, як Гітлер, себе підбадьорюють, попри те, що бачать очі, в принципі. Є з чим порівнювати. Якби це дійсно був якісний ресурс, то ситуація в зоні бойових дій була б набагато гірша, зовсім інша. Дуже дякую тобі за те, що ти знайшов час. Дуже цікаво все практично, що ти сказав. Бажаю здоров'я. Слава Україні! Дякую. Героям слава! Що я можу додати до того? Класний гість. Мені дуже подобається слухати, читати Олександра Коваленка. Я хочу вам подякувати за увагу, за підтримку, за те, що дивитесь телеканал АТР, за те, що деякі з вас підтримують 48-й окремий штурмовий батальйон імені Намана Челебіджихана. Дякую вам дуже. Цей напрямок на Крим вже визначений. Ви знаєте, що відбувається на півдні. І що буде відбуватися, напевно,
теж можете здогадатися. Всі, хто хочуть допомогти або долучитися до лав 48-го ШБ, будь ласка, звертайтеся. Підрозділ майже вже сформований повністю, але все ж таки там завжди є вакансії, і ви можете знайти себе в лавах захисників України в цьому підрозділі в тому числі. Дякую вам за все. Дивіться АТР далі.